Просто в мене культі зменшились у розмірі, і датчики не дістають моїх м'язів, і поки що, поки не вирішимо цю, ну, цю проблему, ми поки що буду без них. Но в мене ще є механічні протези, так звані крючки. Крючками з мене, в мене все добре, я крючками зараз пользуюсь. Буде ще великий період часу, поки мене культі повністю сформується, повністю стане, так сказати, на своє місце, поки на постійній основі буде все працювати. Але це, скажімо так, може бути на короткий період часу, може бути на великий період часу, тому що в залежності, як харчуєшся, як проводиш своє дозвілля, від того залежить розміри культі. І вдома я поки що нічого не міняв, намагаюся виходити з положення, ну, повноцінно жити так, як я жив до цього. Тобто я принципово поки що нічого не міняв, щоб навчатися все робити самостійно. Вони всі так. Зробіть якийсь квадрат.